Ви дивитесь новини на Суспільному, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Майже 1,5 мільярда гривень із державного бюджету закладено на виплату субсидій на Харківщині цього опалювального сезону. Про це сьогодні розповів журналістам директор обласного департаменту соціального захисту населення Юрій Шпарага. За його словами, субсидію отримали 215 тисяч домоволодінь у регіоні, 42,5 тисячам споживачів комунальних послуг відмовили в отриманні пільги. Від учора в Україні запрацювали нові правила нарахування субсидій, каже Шпарага. Якщо раніше всі розрахунки проводилися через систему Ощадбанку і громадяни змушені були співпрацювати, тобто отримувати свої кошти тільки через Ощадбанк, то сьогодні для них відкривається право оформлювати свої угоди і отримувати готівкові кошти. Пенсіонери, які в минулому році отримували готівку разом з пенсійними виплатами. Сьогодні пенсійний фонд займатися цим не буде, цим буде займатися управління соціального захисту населення територіально за місцем проживання громадян. І виплати ці будуть відбуватися з 4 по 24 число місяця. Для отримання субсидії треба заповнити ось таку заяву та декларацію. Тут потрібно внести інформацію про усіх членів сім'ї, розповідає Тетяна Рогова. Вона заступниця начальника управління соціального захисту населення Харківської райадміністрації. Спочатку опалювального періоду нам буде наданий програмний комплекс для автоматичного подовження субсидій тим отримувачам, яким була вже в попередніх періодах призначена житлова субсидія. Після цього ми вже, як отримаємо всі необхідні для нас відомості, ми будемо бачити, кого з отримувачів субсидій треба повідомити, щоб вони для нас звернулися. Це можуть бути ті домогосподарства, які отримували в попередньому періоді субсидію за рішенням комісії. У справі про смерть 3-річного хлопчика сьогодні допитали свідка. До жовтневого райсуду прийшов заступник начальника Новобаварського відділу поліції Харківщини Юрій Жуков. Він – колега обвинувачуваної ювенальної інспекторки Альони Ляшенко. Справу слухають від березня, що розповів свідок. Далі у сюжеті. Юрій Жуков – свідок у справі про ювенальну інспекторку, яку звинувачують у службовій недбалості. За версією слідства, Альона Ляшенка належним чином не відреагувала на звернення від соцслужби щодо насилля в одній з родин. За словами свідка, колега обвинувачуваної, інспекторка на звернення відповіла. У нього вийшла з відпустка, одна робота на території. Вона вийшла з відпустки, вона одна працювала на території. Було багато заяв та повідомлень, виконувала ті повідомлення, в яких були більші терміни. Після її втручання були вжиті всі заходи, викликані всі служби, складені зібрані матеріали, внесені до ЄРДР. Була її ініціатива вся. Її ініціатива була вся. Нагадаємо, звернення до інспекторки щодо насилля у родині надійшло у вересні 2017 року. За 2 тижні після цього 3-річний хлопець помер у лікарні від виснаження та травм. Сина побив батько, зламав ребра та ногу. Мати отримала 8 років колонії, батько – 10. Справу щодо інспекторки слухають від березня. Про вину Ляшенко не визнає, з журналістами не спілкується. Її адвокат Микола Ніконов каже, коли Ляшенко вийшла з відпустки, вона отримала 29 звернень. А ще, як сказав сьогодні керівник, їй дістались ті заяви, які не були розглянуті в період її відпустки. До цього було 4 працівники, а зараз залишився один. І безумовно, один працівник переглянути таку кількість заяв своєчасно не може. Ну і казати про несвоєчасність не можна, бо на розгляд такої заяви доводиться 30 суток. Звернення про насилля у родині Ляшенко отримала 12 вересня. На нього вона відреагувала за 2 тижні, після того, як 3-річного хлопця забрали до лікарні. Швидко йому викликала сусідка. Інспекторка приїхала до родини додому, щоб забрати другу дитину, розповідає прокурор у справі Володимир Шевченко. Каже, Ляшенко мала відповісти на звернення протягом тижня. Скажіть, будь ласка, це було звичайне звернення, чи у вас щось викликало занепокоєння, звичайно, особливу увагу? Звичайне звернення? Вони плутають. Це звичайні звернення в порядку розгляду звернень громадян 30 днів. В даному випадку є конкретне звернення стосовно насильства в сім'ї. Є відповідне положення щодо розгляду таких звернень і встановлення строки 3 та 7 днів. Також прокурор зазначив, у той час, коли Ляшенко мала розглядати звернення, вона проводила лекції. Необхідно саме на
конкретних випадках, про які повідомлено органи Національної поліції для вжиття безпосередніх заходів реагування по цим сім'ям, по цим дітям. А ці лекції можливо було відкласти на іншу дату. Це обов'язковий захід, який як працівник поліції Альона Ігальна безумовно не могла проігнорувати і мала б цю лекцію прочитати. Тим більше, що це планується заздалегідь, люди збираються і не піти туди. Вона не могла. Наступне засідання призначили на кінець жовтня. Тоді допитуватимуть інших свідків. Альона Рязанцева та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. Проти формули Штайнмайєра на Майдан Свободи сьогодні вийшли представники Харківського Євромайдану. Анонсували акцію «Ні капітуляції» на 5-ту годину. На Майдані зараз перебуває кореспондентка Суспільного Софія Цвіткова. Вона має бути на зв'язку зі студією. Ось ми бачимо її. Софія, чи почалася акція? Так, Ірино, ми зараз перебуваємо, власне, біля намету «Все для перемоги». Акція розпочалась десь 5 хвилин тому. На акцію прийшло близько півсотні людей, за підрахунками організаторів. Ми поспілкувалися з організатором Михайлом Коваленко, одним з організаторів, власне, сьогоднішньої акції «Ні капітуляції». Він також розповів, що вони влаштовують безстрокові акції, але в якому саме форматі вони проходитимуть, не уточнює. Каже, що все ж таки вони виступають проти підписання формули, проти цього документу, тому що він призведе до капітуляції і, власне, території на Сході вони будуть не підконтрольні України і, за словами Коваленка, вони цього не допустять. І зараз відкритий мікрофон, ми чекаємо, власне, на початок, чого вимагатимуть. Дякую, Софія. Це була кореспондентка Суспільного Софія Цвіткова із Майдану Свободи. Там зараз триває акція «Ні капітуляції». Ну, а на подібну акцію до стін обласного управління Служби безпеки України напередодні вийшли близько сотні представників громадських організацій та політичних сил. Провели акцію після позачергового брифінгу президента України Володимира Зеленського у Києві. Вчора він заявив про погодження Україною тексту формули Штайнмайєра щодо проведення місцевих виборів в окремих районах Донецької та Луганської областей. На думку протестувальників, прийняття цього рішення є посяганням на територіальну цілісність та державний суверенітет. Як Зеленський пояснює, формулу таку вимагали учасники, і про це знає Софія Цвіткова. Фаєри біля обласного управління СБУ запалюють о 10-й вечора. Протестувальники, серед яких Національний корпус, Демократична Сокира, Правий сектор, Фрайкор, Традиція і Порядок, зібралися на Мироносіцькій після позачергового брифінгу президента України Володимира Зеленського. До відомства прийшло більше сотні людей. Ми зібралися для того, щоб подати письмо до СБУ. Акцію проводять біля СБУ, тому що, на думку організаторів, заява Зеленського про погодження формули Штайнмайєра є посяганням на територіальну цілісність та державний суверенітет. Про погодження президент заявив на брифінгу увечері вівторка. Що означає ця формула, Володимир Зеленський пояснив так. Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України. Буде новий закон, який розроблятиме парламент у тісній співпраці та публічному обговоренні з суспільством. Немає і не буде ніколи ніякої капітуляції. Ми підписуємо звернення до Служби безпеки України і відносимо його. Які вимоги сьогодні? Перше. Опублікування повного тексту документу, який підписав Кучма. Друге. Якщо цей документ підписаний на умовах Росії, Кучма, а також міністр закордонних справ, повинні піти у відставку. І третє. СБУ повинно відкрити кримінальне провадження проти цих двох людей. Листи з вимогами пікетувальника передали в управління. Ми його не бачили, тому і небезпека. Ми не розуміємо, навіщо підписувати документи, які ми не розуміємо, що це таке.
Це якраз це основна небезпека. Є план Штайнмайєра, всі кажуть про нього. Це відвід військ і не на кордон з агресором, з Росією, а в глибину країни. Куди ще далі відводить? До Харкова? Ви хочете, щоб тут була передова? Щоб вони хочуть, щоб тут окопи мирили? Акція тривала 20 хвилин. Її також провели у Києві, Черкасах, Львові та інших містах України. Софія Цвіткова, новини на Суспільному, Харків. Від телевежі до п'ятихаток. У лісопарку з'явилася велодоріжка. Її відкрили минулого тижня, як повідомило департаменті комунального господарства. Місяцем раніше завершили доріжку у Саржаному Яро. За проєктом департаменту, загальна довжина веломаршрутів міста тепер складатиме понад 30 кілометрів. Що кажуть про доріжки велосипедисти – далі у сюжеті. Шлях на Олексіївку казали, що закінчать наступного року, а ось цю частину, цю пряму, мають закінчити протягом місяця. Велосипедист Михайло Калужинов показує карту велодоріжки в лісопарку. Замість асфальту тут гранітний відсів. Калужинов говорить, зверталися до міськради щодо благоустрою доріжки. Тут була широка просіка. Ось також люди тут ходили теж до п'ятихаток, поки це все лісовози не порозбивали. Ми просили, щоб тут не було асфальту за цілою низкою причин. Це й екологічні причини, і причини того, що не буде калюж, все йде в землю. Коли зробили тільки одну велодоріжку, доріжку уздовж Бєлгородського шосе, то люди по ній просто приїжджали і каталися вперед-назад. Тепер вона буде з'єднуватися з цією. Можна буде із Олексіївки туди доїхати і по лісу зробити коло. Велодоріжку відкрили наприкінці минулого тижня. За даними департаменту комунального господарства, її довжина близько 12 кілометрів. Маршрут проклали до п'ятихаток. Велосипедисти в соцмережах повідомляють, на окремих ділянках доріжки тривають роботи. Шлях засипано гравієм, говорить Калужинов. Це 29-ті колеса, тобто достатньо товста резина, гірний велосипед. Він проїжджає, в принципі, всюди. Там, де не доділано, звісно, на такому проєкті. А там, де не доробили, звісно, на такому проїхати можна. А на шосейному та на міському вже на крупний гравій сунутися не варто. Ось, бачите, поїхала машина з гравієм. Мабуть, якраз туди. Ось досипають усі ці речі. З лівої сторони, як відмічено у нас. Ліворуч, як намічено у нас, для велосипедистів та, виходить, для ролерів. Праворуч у нас йдуть пішоходи та жінки з візками. А це велодоріжка в Саржаному Яру. Керівник групи «Велохарків» Михайло Пелах каже, відтоді, як її відкрили до Дня міста, пішоходи тут порушують правила руху. Пішоходи її ігнорують, свою доріжку, та ходять по велодоріжці. У тому числі і ось веломіст, так званий веломіст. Хоча це пішохідний міст. Люди ходять вільно. Зі сторони влади нехай розмістять знаки. Найголовніше – це знаки, велетенські знаки, що тут ходити не можна. Тут можна їздити. Тут рух пішоходів заборонено. Розмітку А якщо по трасі ви будете ходити, машина зіб'є? Тут велосипед може збити. Тим паче, що у велосипедиста така ж сама перед законом відповідальність, як і у автомобіліста. Як повідомили в прес-службі мерії, за проєктом доріжки в Саржаному Яру, Білгородському шосе та лісопарку з'єднають. Їх загальна довжина складе понад 30 кілометрів. Речник мерії Юрій Сидоренко розповів, основні роботи на велодоріжці в лісопарку завершили. Нині працюють над шляхом до Олексіївки. Додатково прокладуть 5 кілометрів. Сидоренко говорить, роботи планують завершити наступного року. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19:00, а також стежте за подіями на сайті каналу і на сторінках UA Харків у Фейсбук та у телеграм-каналі.